Киянин Ігор Грищенко, якого напередодні ввечері знайшли у Карпатах, вже у лікарні. Медики намагаються врятувати йому обморожені частини тіла. Я нагадаю, чоловік 4 дні блукав у горах, де температура повітря сягала мінус 20 градусів. Зрештою, йому вдалося дістатися з зони покриття мобільним зв'язком і зателефонувати на 101. Які емоції були, коли рятувальники побачили? Ну, це, мабуть, як народився знову. Це дуже страшно і ніколи не робіть дурниць, ніколи не можна робити дурниць, тому що дурниця може коштувати життя і це дуже страшно. Найбільше мрія, питають колега ваша, зараз? Жити.